В общем. Я с Хмельницкой области, живу в селі, мені 15 років і нещодавно почав займатися різьбою по дереву. Вдохновився уроками Адольфа Юрієва і зараз. Я тебе підговорив об этом? Ні. А ладно, скажу, що підговорив. Ладно ж. Започаткував так, як. Ну, не започаткував, а привив мені бажання різати мій вчитель трудового навчання, а вже потім я вчився з уроків. І зараз можна сказати, я живу цим. А зараз навчання показуєш вообще трудове, що робиш? Так, показую, що в захваті від цього, але що? Він пропагує трохи інший вид різьби. Плоскорельєфне художество? Ні, ця геометрична трикутнички ці. І тому.